Нам завдяки нашим спільним зусиллям вдалося пройти складний період зими, і зараз основний об'єкт нашої спільної турботи – це повинна бути енергетична політика. В рамках енергетичної політики Україна прийняла низку законів, в тому числі і закони, які спрямовані на запровадження третього енергопакету в Україні. І ми хочемо бачити наших європейських друзів і партнерів як акціонерів української газотранспортної системи. Це буде найкраща відповідь на енергетичну незалежність України та Європейського Союзу. І це створить нову якісну енергетичну політику в цілому в Європі. І не дасть можливість жодній монополії впливати на нашу з вами незалежну політику і на наше з вами право визначатись, у кого, як і за скільки купувати, і яким чином транзитувати газ відповідно до правил і стандартів Європейського Союзу.